Ну, капитанська земля породила когось. І от тепер від капітанки. Чомусь так склалось, так дав Господь. Тепер від капітанки залежить, буде жити бабусь чи ні. От воно, ну так склалося, от так склалося, що є воно село капітанка. Повинна вирішити цю ситуацію, як нам далі жити. В цій ситуації, що склалося з громадою, ну, Ілініш, я вас поважаю, ну, винуваті іменно сільська рада. Тому що люди були в настроєні добре. Вони... Я була в Головарівську, я зрозуміла, що ми нікому не потрібні в Головарівську. Нікому. Нікому. Мені кажуть, тут на тих зборах були, казали, о, села загнивають там все. Подивіться на друге. Я там родилася, там могили моїх батьків. Туди соромно зайти. І там, і сільський голова прийшов і розказує, нам як жити, нам далі. Сидіть, читайте, зараз і ваш завалиться. І далі там все завалиться, все. Все завалиться. Зайдіть, ну, завжди селище було процвітаюче. Так я зараз селище. Ну, вже асфальт політає, вже дерева такі страшні, вже немає тої. Поїхала Голованівська, славно, да, вже. Да, починають жити, да. Подивіться на будинки. У них що, є завод? В них працює завод в Голованівську. Подивіться, як туди жити. У них царське село. У нас гляньте на капітану, що у нас робиться? Ви бували в садочку, Ілініш, на зимові? Які біляють, вилядять і постілі. Ну, лідяна постіль. Там ще коври, на яких вісів, вибачте, мій чоловік. І ті, що я в дому принесла, постелила. Все. Оце все, що нам зробили, що нам дали. Я розумію. Дуже багато допомагає кому вигадувати. Дуже багато. Але зараз така сталася, ну, як, ситуація, що вже ми не будемо залежати, ну, від кого? Вже потрібно працювати самим і об'єднуватись самим. І думати самим тож. Ну, ми від радянського зуміли. Ми прибігли, дали розстановку та печатку зробили. Звідти там поступило. Я розумію і сільську раду. Я працювала в цій сфері, я відносилась, коли було розпорядження, коли вам сказано, так, попробуй рибнутись, тебе зразу розповідь не роботи. Я так, я розумію їхню ситуацію, але, ну, будьте вже людьми, ну, вже дайте нашим людям, коли до мене приходить мама із села і каже, у мене дитина захворіла, я дзвоню на районну лікарню, а там не приймають. Їй сказали, а немає місця для дитини твоєї. А далі що? Ну, 30 кілометрів везти дітей, 30 кілометрів, 7 тисяч, 8 тисяч залишити без лікарні і без нічого, ну, це ж сумно. Абсурд. І да. Я б хотіла, щоб таке капітанська сільська рада. Ми, депутати особи, ну хто депутати? Я, Валера, хто сидить? Ну тоді така ситуація склалася. Він проголосував не так, як потрібно, але зараз він тут, він не ховається, він не боїться. Як то кажуть, але, ну, Ліна Ліпична, зробіть наостанок для села, для того, щоб вас люди запам'ятали і сказали, ну, Ліпична, зробила святу. Я навірно, що ти річки не дякую, так і не поділа. Ну, я не розстрілила. Я ні одного пораду не вступила, не дякую, так. Ні за, ні проти. Еліста! Зінаїда Еліста! Як посчитали бюлетні, і щоб получилося, що більше проти, ви сказали, що до того було трибуни? Ура! Це не мої слова, це ваші. А тепер я хочу вам сказати. А тепер так. А тепер я вам скажу, люди добрі. Хто мене не знає, я Іван Сергій Анатолійович, родився в селі Капітанка у сім'ї тракториста і агронома. Родився я в 68-му році, 18 квітня. Це хто мене не знає. Я закінчив капітанську восьмирічну, липовенську середню і 8 коридорів училищ. Маю 6 спеціальностей, маю 6 внуків і т.д. і т.п. Але не в цьому ділі. Я не знаю, де хто і коли і звідки. Бо набирало того негатива про ці громади. І Ірина Валеріївна виступала, і Зінаїда Євгенівна виступала, і той пан із зам районного голови виступав. Де вони того негатива набрали про громади, я не знаю. Але ми їздили, наші діти живуть в Харківській області, ми їздили туди, і там бачили ці громади і чули про них. І створюються дитячі садки.
І котельні строяться, коли дитя красотів, на альтернативному топі заїжджає трактор, залозить солому у цей і все топиться, ніякого газу, ніякого вугілля, нічого не треба. Чому ми не повинні об'єднатися в цю громаду? Так як казала Людмила Володимирівна, так. Капітанка породила побузьки, чому зараз ми загниваємо? Чому? Тому що ці гроші... хтось настроїв капітанських людей, я не буду говорити, ну хтось їх настроїв для того, щоб вони проголосували проти. Чому? Чому наші гроші, які ми платимо, посчитали налоги, чому вони не осідають у нас? Чому ми платимо 100%, а нам 0,3 там тролівалі-валі, я не знаю, які там від 10 тисяч туди дають долю. От, наприклад, якщо взяти 10 карбованців, ми платимо в районний бюджет, то ми з нього отримуємо тільки 0,1 копійки. А якщо ми будемо в громаді, то цих 10 карбованців ми будемо платити тільки 4 карбованця туди, а все остальне буде оставатися в нас. І ми будемо розпоряджатися цими грішми. Так, як ми будемо цього втіти. Так, як пан, ви задавали питання. Да. От вас вибрати робочу групу, і у цій робочій групі ви будете казати, а, ні, ми сьогодні не виділимо побудки там, а виділимо у капітанку і поставимо ліхтаря там коло кирпичного заводу. А завтра прийшли сказати, у побудському там десь біля заводу згорів ліхтар, ми там поставимо ліхтаря. Це громада буде рішати. Не буде рішати, прийшло там, як каже Дмитро Володимирович, петиція прийшла, і ми по цій петиції не відходять. Шахлєва, шахправа, читайте по біру. Ми будемо рішати, ми будемо рішати громаді, як це все робити, розумієте? Ніхто за нас не буде рішати. Давайте подумаємо, за нас тоже це ніхто не вчить. Ні з Кропивницького ніхто не прийде, ні з Києва, ні звідки не приїдуть і не будуть за нас рішати, що о, хороший качку, що на розносі вам приніс громаду. Такого не буде вже. Його вже нема такого. Його не було такого. А не буде тим волі. Вибачте, будь ласка, дякую вам за увагу.